Привіт! Мене звати Оксана, і я хочу залишити свій коментар щодо першого місяця вивчення італійської мови онлайн. Можливо, мій коментар буде корисний для тих людей, які ще вагаються, розпочинати їм навчання чи не розпочинати. Від себе особисто я скажу, що вивчення мови онлайн – це дуже корисно і зручно, як на мене. По-перше, ви економите свій час, коли у мене є вільна хвилинка, я в будь-який момент можу вімкнути відео і розпочати навчання. Коли я не розумію якийсь матеріал, я по декілька раз зупиняю урок і намагаюся зрозуміти те, що мені дається найважче. По-друге, Олечка настільки доступно пояснює і викладає матеріал, ну, що його не засвоїти, мені здається, просто неможливо. Тому, якщо у вас є така необхідність вивчення мови і ви вагаєтеся, то не вагайтесь. Не відкладайте це на завтра, на після, на потім, тому що, звичайно, нам тяжко перебороти свою лінь, але крім нас самих, за нас це ніхто не зробить. Тим більше, я можу з відвертістю сказати, що ці уроки є дуже продуктивними. Я за перший місяць дуже багато засвоїла, тому що у мене є з чим порівняти. Я відвідала приватного репетитора, і скажу вам чесно, що за цей місяць навчання я отримала набагато більше знань, вивчила нових слів, граматики, ніж під час відвідування репетитора. Тому розпочинайте навчання і не вагайтесь.